Московське панування – то чортівське жартування. На вовка промовка, а москаль кобилу вкрав. На гріш – муніції, а на 10 – амбіції. Казав москаль право, та й збрехав – браво. Ти його за двері, а він через вікно лізе. Москаль – не свій брат, не помилує. У йому тільки віри, як у москалеві правди. Коли москаль каже сухо, то певно буде повуха, та ще й замочися. Москаль з бісом порадились, та й на лихо понадились. Іде москаль, як чорна хмара. Чорзна що в лаптях, та й то москаль. Москаль з брехнею світ пройде, та назад не вернеться. На базарі людей не було, одні москалі. З москалем дружи, а камінь за пазухою держи. Москаль тоді правду скаже, як чорт молитися стане. А що б я москалем тричі зробивсь? Варив чорт з москалем пиво, та й пива відрікся. Москаль дорогу знає, та ще питається. Бреше, як москаль. Лізе чорт у хату, хоч два, аби не москаль. Дякую тобі, Боже, що я не москаль. Старість не радість, а москаль не брат. Друзі, буде дуже цікаво дізнатися, яка цитата найбільше сподобалася вам. Обов'язково напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, бо далі буде.